For by Dolinka, Ukrainian American Consulting, and Guest. Щирі вітання в ваших приймачах лунає радіо UA Чикаго на хвилі 12.40 AM і перед мікрофоном Ігор Лісович. Сьогодні 7 листопада, понеділок, і ми розпочнемо наш тиждень із огляду новин. Зараз з нами на прямому зв'язку із Києва буде Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система», і він розповість, що відбувається. Згодом у рубриці «Поради фахівців» з нами буде Петро Сухомейло, представник Генерального консульства України у Чикаго. Тож не перемикайтесь, як завжди. Буде цікаво, а ми розпочинаємо. Редакція та керівництво радіо UA Chicago не несе відповідальності та не завжди поділяє думку, сказану нашими гостями в ефірі. Хата Ньюзі. Новини, що обпікають. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора всім глядачам. Розпочинаємо наш традиційний аналіз новин для радіо UA Chicago. І розпочинаємо його з найважливіших міжнародних новин, які стосуються і впливають на Україну. Адміністрація президента США Джо Байдена в приватному порядку закликає українських лідерів заявити про свою готовність вести переговори з Росією. Про це пише видання Washington Post із посиланням на свої джерела. Зокрема, в США просять президента України Зеленського відмовитись від публічної відмови брати участь в мирних переговорах, поки диктатор Путін при владі в Московії. За словами видання, це спрямовано не на те, щоб посадити Україну і Росію за стіл переговорів, а щоб забезпечити підтримку країн, громадяни яких можуть хвилюватися через перспективу війни на довгі роки. Хоча американські чиновники поділяють оцінку своїх українських колег, що Путін зараз несерйозно ставиться до перемовин, вони визнають, що заборона Зеленського на перемовини з ним створила занепокоєння в деяких частинах Європи, Африки та Латинської Америки, де руйнівний вплив війни на доступність і вартість їжі та палива відчувається найбільш гостро. Отака новина видання Washington Post, і попри те, що вони вказують, що спрямовані дії не на те, щоб посадити Україну і Росію за стіл переговорів, а щоб забезпечити підтримку країн, насправді все спрямовано саме для того, щоб ці переговори відбувалися. Тому що в світі є певний договорняк, певна підкилимна політика, про яку нам не розповідають. І, власне, згадуючи 24 лютого, ми повинні добре пам'ятати, як поводила себе Америка, США, на чолі з Байденом, і як, до прикладу, поводили себе британці, які з перших днів включилися нам в допомогу. Фактично, зараз відбуваються спроби реалізації отих закулісних домовленостей. І через ті закулісні домовленості, які вигідні як певним міжнародним гравцям, так само собою Московії, так московській п'ятій колоні, всяким Єрмакам і компанії, нас таки пробують затягувати в ці переговори. Причому не зрозуміло, які можуть бути переговори зараз після проведених референдумів, перед тим анексія Криму давно відбулась, але зараз фактично відбулася ж анексія Півдня, анексія окупованих територій після референдумів, тому що де-факто юридичні якісь механізми вже запустили. Тут питання не в тому, що вони є нікчемні з точки зору міжнародного права. Знаєте, міжнародне право і в цілому право працює там, де є сила. Якщо немає сили, то право, відповідно, не працює. І незрозуміло, до яких перемовин нас штовхають, і в принципі деякі інші новини, які я також буду згадувати в цьому ефірі, вони побічно корелюються саме з тим штовханням. Але про це трохи далі. В
Столиці запланували тотальну евакуацію 3 мільйонів людей, які залишилися в Києві у разі повного відключення електромережі. Про це розповів голова департаменту муніципальної безпеки КМДА Роман Ткачук. І цю цитату Ткачука вже цитує «Нью-Йорк Таймс». Ми розуміємо, що якщо Росія продовжить такі атаки, ми можемо втратити всю систему електропостачання. Якщо не буде електрики, не буде води та каналізації. Тому зараз уряд та міська адміністрація вживають усіх можливих заходів для захисту нашої системи електропостачання. Причому Ткачук наголосив, що наразі немає причин для виїзду людей з Києва, ситуація контрольована. Уточнюється, що влада отримає повідомлення за 12 годин про те, що мережа перебуває на межі збою. За словами Ткачука, в такому разі влада проситиме людей виїхати з міста. Тут зразу трошки незрозуміло, тобто влада запланувала евакуацію чи не запланувала? І проситиме виїхати з міста чи евакуйовуватиме? І знову ж таки за 12 годин, а чому не більше, а чому не менше? Ну, добре, це останнє, це технічне питання. Але ця цитата, власне, вона пов'язана з тим, що напередодні сказав мер Києва Віталій Кличко. А Віталій Кличко не виключає сценарію, як вони сказали, повного блекауту в Києві за відсутності електроенергії, тепла, води і зв'язку, та закликає киян підготувати необхідні запаси і продумати можливість тимчасового переїзду за місто. І він також вживав слово «евакуація». Так от, евакуація, яку реалізовує влада, це повинен бути певний комплекс заходів, який в кінці кінців реалізовує певну мету. Коли ми говоримо про Київ, про 3 мільйони людей, які тут залишилися, можливо, навіть більше, ви уявляєте, хоч приблизно, який комплекс заходів потрібно зробити для того, щоб їх евакуювати. І евакуювати куди? В яку безпечну точку України ви можете евакуювати зараз 3 мільйони людей? Ну, така є точка України, куди там не дострілюють ракети, там чи ще щось відбувається. І чи не можна ці всі речі насправді пов'язувати з тим загальним нагнітанням і штовханням України до договорняка? Уявіть собі картинку, яку намалюють західним ЗМІ до тих всіх ядерних страшилок Путіна, ядерних погроз і так далі, коли евакуація буде відбуватися. І евакуація буде відбуватися, яку буде здійснювати українська влада, яка славиться своїм вмінням просто проводити масштабні заходи, готуватися до дуже важливих речей, до навіть страшних речей, до страшних подій. Ну, сама підготовка до війни від Володимира Зеленського, вона вже вказує, наскільки українська теперішня влада вміє готуватися до таких речей. Ну і до чого підштовхнуть такі картинки середньостатистичного західного обивателя, якого ще й постійно обробляє кремлівська пропаганда з точки зору підтримки традиційних консервативних цінностей. А на цьому полі українська влада категорично не працює в силу об'єктивних і суб'єктивних обставин. Але продовжуємо огляд новин. The Economist зарахував Україну до країн із максимально високим ризиком продовольчої небезпеки в світі. Із максимально високим ризиком продовольчої небезпеки в світі. Це станом на зараз. Цікава ситуація. В нас продовжується зерновий коридор. Нам зерновий коридор, внаслідок якого аграрні латифундисти і транснаціональні корпорації заробляють для себе, не для України, а для себе, мільярди доларів. Нам говорять, що це щось надзвичайно корисне. Дуже корисне. І The Economist, таке собі маленьке видання, яке не порівняти там, не знаю, з чимось, з голосом Зеленського, це я так умовно кажу про наш інформаційний простір, каже, що в нас найвищий рівень продовольчої небезпеки. Тобто, при певних умовах в нас дуже швидко виникне голод. За умови, якщо ці всі передумови, перепрошую за тавтологію, будуть носити системний продуманий характер, то можна буде говорити не про голод, а про голодомор. В 1932-1933. Пам'ятаєте, такий захід відбувався? Близько 12 мільйонів українців тоді загинуло.
Це не тому, що земля не вродила, а тому, що було вивезено те, що вирощено на цій землі. От в нас зараз, при тому, що такі прогнози вже видало навіть видання The Economist, у нас продовжується вивезення зерна. І що цікаво, що в нашому інформаційному просторі імені Володимира Зеленського ЗМІ подають це як нашу перемогу. Це ж прекрасно, продовжується вивозити зерно, заробляються гроші, Україна допомагає нам прогодувати когось в світі. Коли українці пишаються тим, що вони годують там кілька сотень мільйонів людей в світі, чи можуть прогодувати кілька сотень людей в світі, в мене завжди виникає дуже-дуже просте запитання. А ми нагодували вже всіх українців чи ні? Чи відповідно до Конституції, як національне багатство має використовуватися? Зокрема, земля, яка в Конституції в 13-14 статтях записана основою всього національного багатства. В інтересах групи олігархів, там Веревського, Бахматюка, Косюка, Порошенка, Герех, Коломойського, Ахметов має землю. Ну, правда, значна частина землі, якою володіє Ахметов, зараз знаходиться під окупацією. В будь-якому, і знову ж таки, The Economist вже внесло нас в цю статистику, де країн з найбільшою загрозою голоду, а зернового запасу ми не сформували. В нас на папері щось десь є на приватних складах. Нібито. А якщо війна триватиме 2 роки? А яку площу ми в наступному році українські фермери зможуть засіяти? Таких аналітичних запитань, насправді дуже простих і достатньо поверхневих, їх можна задавати дуже-дуже багато. Однозначно зараз можна стверджувати, що дії української влади, на превеликий жаль, працюють в антиукраїнських інтересах. І на противагу озвучу те, що зробила Індія. Індія різко скоротила свою квоту на експорт цукру станом на 2022-2023 рік, що потенційно може погіршити перспективи світового ринку. Про це повідомляє інформаційна агенція Bloomberg. Згідно з повідомленням Міністерства продовольства, Індія попросила борошномелів продати 6 мільйонів тонн на зовнішньому ринку до 31 травня, вказуючи, що вона все ще може дозволити 3 мільйона тонн поставок до жовтня 2023-го. В той час, коли квота на 2021-2022 рік склала 11,2 мільйона тонн. Тобто ми маємо скорочення мінімум на 2,2 мільйона тонн. Мінімум. Це за умови, якщо ці 3 мільйона тонн будуть передаватися. І нагадаю, багато хто з людей цього просто фізично може не знати, нагадаю, що вже раніше Індія призупинила вивезення зерна, вивезення муки зі своєї території. Тому що світ готується до глобальної кризи насправді, а в умовах глобальної кризи люди найбільше будуть цінувати ті цінності, які зараз, ну скажімо так, не дуже відчуваються, особливо в Україні. А перша цінність – це, власне, їжа, вода, чисте повітря і, само собою, земля. Взагалі, земля в ближчі там 15-20 років стане найціннішим ресурсом на нашій планеті. Про що, до речі, говорять дуже багато і аналітиків, і неаналітиків, і індійський духовний лідер Садхгуру про це говорить. Але знову ж таки, ну як, українці можуть проливати кров за землю, яку в нас пробують забрати з допомогою танків, гармат та автоматів Калашникова, і чомусь вперто не бачать, як з допомогою доларів нас пробують забрати, не пробують забрати, а вже забирають ту саму землю. І якою катастрофою в кінці це забирання з допомогою політико-економічних методів закінчиться для українського народу в цілому. І продовжуючи тему штовхання до мирних перемовин. Папа Римський Франциск заявив, що жорстокість російських військових, з якою вони діють в Україні, непритаманна російському народу. Про це він заявив в спілкуванні з журналістами під час повернення з Бахрейну. Мене вражає, і тому я вживаю слово «багатостраждальна», ота жорстокість, яка непритаманна російському народу. І можливо, бо російський народ – це великий народ. Це жорстокість найманців, солдатів, які йдуть на війну, як на пригоду. Я волію думати так, бо маю велику пошану до російського народу, до російського гуманізму.
сказав папа Франциск. Папа Римський згадав російського письменника Достоєвського, який, за словами понтифіка, до сьогодні надихає християн до осмислення християнства. Ну, папа Римський, крім великої пошани до російського народу та до російського гуманізму, чомусь, напевно, забув велику любов глобалістів до спільного заробляння грошей з Кремлем. Це останнє, напевно, найбільш сильно вплинуло на те, що папа Римський займає відверто таку промосковську позицію. Але і це ще насправді не все. Коли ми говоримо про того ж Достоєвського, то потрібно ж не виривати що-небудь з контексту, а потрібно достатньо чітко розуміти, а в якому ключі працював Достоєвський. Взяти його, до прикладу, роман «Беси», щоб подивитися якраз на оту велику милосердну душу російського народу, про яку, власне, говорить папа Франциск, абсолютно не розуміючи, а я вважаю, що свідомо обманюючи вірян і працюючи в московських інтересах. Ну, власне, про оцю велику великий російський народ і його ментальність дуже гарно написав Євген Гуцало в книжці «Ментальність Орди». Унікальність книги «Ментальність Орди» полягає в тому, що вона побудована на цитатах тих, хто навіть в даний момент часу є авторитетом для жителів московської недоімперії. Це дуже добре треба розуміти. В принципі, рекомендую нашим слухачам і глядачам його переглянути. Ну і, власне, в продовження. Патріарх Російської православної церкви Кирил заявив, що російський народ стикається з небезпеками, які кидають виклик самому існуванню країни. Про це він сказав в неділю після освячення головного храму Росгвардії десь під Москві. І він заявив, що молитва за владу і за збройні сили не повинна бути механічною, моліться щиро і так далі, і так далі. Що тут є важливе? Важливим є акцент Кирила про те, що виклик самому існуванню країни. Чому? Тому що, по-перше, це програбування, це продовження зомбування людей, а по-друге, те, що кидає виклик самому існуванню країни, це відповідно до ядерної доктрини Московії, а це законодавчий документ, з яким можна ознайомитись, це розв'язує руки путінській владі для використання ядерної зброї. Тобто патріарх Московського патріархату, ну, по суті, розв'язує з точки зору морально-світоглядно, якщо так можна говорити, про мораль, обговорюючи таких дегенератів. Але з точки зору морально-світоглядної він розв'язує руки для використання ядерної зброї. Це робиться як для торгів на західному, скажімо так, ринку політики, так і для впливу на свого внутрішнього обивателя. І знову ж таки, як же ж в цьому контексті, обговорюючи Кирила, главу Московського патріархату, не згадати про те, що Московський патріархат в Україні досі прекрасно себе почуває і прекрасно функціонує. А заборона Московського патріархату, як сказав голова Верховної Ради Стефанчук, розколює українське суспільство. Ну, звичайно, розколює. Все оточення президента Зеленського, за винятком там кількох буквально людей, є прихожанами Московського патріархату. І ті кілька людей, до речі, не є прихожанами Української церкви, які не входять до Московського патріархату, вони сповідують іншу релігію. От така в нас дуже-дуже цікава реальність. Радник президента США Джо Байдена з національної безпеки Джейк Саліван протягом останніх місяців конфіденційно спілкувався з секретарем Радбезу Московії Миколою Патрушевим та радником російського президента з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим. Про це повідомляє Wall Street Journal. Джерела видання повідомили, що метою цих розмов було запобігання ризику ескалації та збереження каналів зв'язку з відкритими. Зазначається, що офіційно ці розмови ні в Білому домі, ні в Кремлі не підтвердили. Зокрема, Білий дім публічно не визнав жодних дзвінків між Саліваном і будь-яким високопоставленим російським чиновником з березня. Але Wall Street Journal достатньо цікаве видання, яке знаходиться під контролем глобалістів, але яке, в принципі, є достатньо фаховим. І ця інформація, вона знову ж таки говорить про те, що нас в якийсь із способів підштовхують. Ну і знову ж таки, мирні перемовини щодо чого? От який може бути компроміс в теперішніх умовах? Визнати і Крим, і Херсонську область, і Донецьку, Луганську область територією Росії? А якщо не визнавати, то який компроміс? Напополам поділити?
простити злочини військові, а хто відбудовувати буде, на які гроші і так далі. От ця вся шкода буде компенсовувати, завдана Україні як державі, інфраструктурі, а шкода завдана людям. 2,4 мільйони людей втратили житло. Хто буде платити за побудову житла для них? Таких питань може бути дуже-дуже багато, але нас все рівно, попри те, хочуть таки заштовхнути до цього мирного договорняка. Ну, а зсередини цьому всьому, як я вже казав раніше, завжди готовий підставити плече Єрмак. Навіть не те, що готовий підставити плече, а працює для того, щоб в кінці кінців це можна було реалізовувати. Владі США варто провести швидкі та фундаментальні зміни в питанні оборони через ризик виникнення куди потужніших військових конфліктів, ніж нинішній в Україні. Про це заявив голова стратегічного командування США, адмірал військово-морських сил Чарльз Річард на щорічному симпозіумі Ліги підводного флоту. Ця українська криза, в якій ми зараз перебуваємо, це лише розминка. Наближається щось більше, і мене зовсім небагато часу, перш ніж ми зіткнемося з такими випробуваннями, яких давно вже не бачили. Про це сказав глава стратегічного командування США. От така цікава новина, не надто популярна, але все-таки в кількох ЗМІ вона проскочила. І ця новина говорить нам знову ж таки про те, що наступні, ну, принаймні, півтора десятка років для світу будуть дуже-дуже складними. І готуватися потрібно до дуже жорсткої війни, до боротьби за ресурси. Що, знову ж таки, Україна не робить. Ну і, напевно, те, що Україна цього не робить, пов'язано якось з тими людьми, які знаходяться при владі в Україні. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн провела розмову з Володимиром Зеленським, де повідомила президента про представлення наступного тижня програми фінансової допомоги на 2023 рік. Про це повідомляє прес-служба Єврокомісії. Програма допомоги передбачає фінансування українського бюджету в розмірі до 1,5 мільярда євро на місяць, що в загальному становить до 18 мільярдів євро. Президент фон дер Ляєн підтвердила, що ЄС продовжує надавати гуманітарну допомогу Україні, особливо взимку. Лідери також обговорили важливість забезпечення експорту української сільськогосподарської продукції у світ. Це ж прекрасно, експорт сільськогосподарської продукції, тоді, коли ми, відповідно до аналітики вже видання The Economist, а не моїх слів, знаходимося в точці однієї з найбільших загроз голоду в світі. Ну, але всі це підтримують. І знову ж таки, дуже цікавий захід, про який чомусь не пишуть. 30-тисячний, як говорять, лівацький шабаш вимагає примусу України до капітуляції. В Римі відбулася акція, дуже чисельна, близько 30 тисяч осіб, під назвою «За мир». Основною вимогою акції фактично був примус України до миру, а для початку – припинення постачання нам зброї. Ну, це фактично така, знаєте, лівацька шизофренія, як я б сказав. Це все поєднувалося нібито з критикою Путіна, але водночас і з критикою НАТО, що дуже цікаво. НАТО, напевно, також на когось напало зараз, настільки відчайдушно, як Московія на Україну. Захід зібрав представників різних організацій, але основним символом, центральним символом Заходу був веселковий ЛГБТ-прапор. Це прекрасно, це просто прекрасно, ну і знову ж таки, це дуже чіткі вказівники, кого підтримують ті самі глобалісти, які прагнення вони реалізовують. Присутні були як невеликі організації, так і політичні важковаговики. І це я хочу окремо відзначити, бо серед них так звана Демократична партія Італії, яка контролює близько 15% новообраного парламенту. І вона є провідною опозиційною силою до правого уряду. А правий уряд, всі ЗМІ, європейські ЗМІ, в тому числі українські грантоїдські ЗМІ, наперед заклювали як проросійські. При тому, що новий прем'єр-міністр дуже чітко зазначила, пані Мелоні, дуже чітко зазначила свою позицію ще і в 2014, і в 2015 році. Ніякого сприйняття анексії Криму. Крим – це Україна. Весь час засуджувала позицію Путіна, агресію Путіна, продовжила надавати допомогу. І висловлюється так достатньо різко і достатньо однозначно. Нам всі ЗМІ маркували їх
як праворадикалів і як друзів Путіна. Ну, взагалі, всі націоналісти і всі консерватори зараз в загальній інформаційній політиці оцього виродженого світового вже інформаційного поля отримують ярлики фашистів. Але в даному випадку дуже знаковим є, що ключові демократи, яких дуже люблять українські грантоїди, саме оцих італійських демократів, вони виступають за цю акцію штовхання нам до миру, нас до миру. А, ну, звичайно, десь якийсь ж компроміс треба з Путіном знайти, десь посередині домовитися. На півшишечки, так би мовити, щоб Україна. Ну, це прекрасно, це насправді, в мене, чесно, слів немає від того внутрішнього обурення, але добре, що такі речі вже проявляються назовні. Погано інше, погано те, що український, україномовний інформаційний простір, фактично такої аналітики взагалі ніде не подає і він не показує того, що насправді відбувається. А це якраз в такий спосіб всякі так звані ліві, лівацькі організації дуже сильно підіграють тому ж самому Путіну. Міністерство закордонних справ Польщі закликають українців, застерігають українців від надмірних очікувань від Троїстого політичного союзу України з Великобританією та Польщею. Про це заявив заступник міністра Марчін Чидач у дискусії на Українському центральноєвропейському форумі у Львові. Чидач підкреслив, що мета Союзу, про створення якого Лондон, Київ та Варшава говорили на початку року, не полягає в зміні безпекової структури і подібні очікування від нього в Україні не мають ґрунту. Давайте говорити чесно. Зараз є один альянс у світі, який здатен захистити Україну. Цей альянс – це НАТО. Не зовсім чесно говорить пан Марчін Пшидач в цьому місці. По-перше, НАТО Україну не захищає, Україна не член НАТО і не буде прийнята в НАТО до моменту, поки вже ми не здобудемо перемогу або не будемо знаходитись за крок до перемоги. Це є перший момент. І другий момент. Я цю інформацію сприймаю виключно як вкид спрямований проти Балто-Чорноморської конфедерації в партнерстві з Британією. Чому? Тому що Балто-Чорноморська конфедерація – це те, що йде в розріз з планами глобалістів, власне. Європейський Союз, як проект, який зараз вже фактично доживає свої останні десятиліття, скажімо так, і розвал Євросоюзу насправді неминучий, і саме через те та ж сама Великобританія, наш найбільш послідовний союзник, покинула Європейський Союз під час Брексіту. Фактично, Україну всіма силами геополітично хочуть направити саме в Європейський Союз, а не до Балто-Чорноморської конфедерації. І тут варто розуміти, що всередині самої Польщі, дружньої до нас, відбувається дуже сильна боротьба польських націоналістичних сил, які зараз мають все-таки владу в Україні і мають певну більшість, і тих самих глобалістів, які нав'язують певний вироджений порядок денний. І щось мені підказує, що цей заступник міністра Марчін Чидач, він належить саме до другого табору, а не до табору польських націоналістів із консервативними поглядами. І саме для того в загальній суспільній свідомості пробують применшити можливий потенціал цього тристороннього союзу. А з приводу військового захисту України, тут, власне, варто зазначити, що, знову ж таки, НАТО не буде захищати Україну. Це з одного боку. І з іншого боку, Україна бореться своїми силами з допомогою постачання певного озброєння. Уявіть собі, що ми опинилися там за крок до перемоги, нас приймають в НАТО, а потім починається американо-китайська війна. Які дії НАТО? Чи будуть відправлятися українські солдати воювати з китайцями? Це тільки зараз і тільки на перший погляд здається, що це якась містика. Весь світ готується до системної боротьби. І протистояння насправді досягає вже зараз небачених масштабів. І треба розуміти, що в тих десятиліттях, які вже розпочалися, ну, виживуть тільки найсильніші народи. І українці зараз вже показали свою силу на рівні протидії очевидному ворогу, очевидному зовнішньому. Але є внутрішній ворог, дуже страшний. І є інші зовнішні вороги, які також насправді займаються, скажімо так, руйнуванням України, руйнуванням нашого суверенітету, що правда в трохи такий прихований, невидимий спосіб. Для того, щоб вижити в тих всіх надскладних умовах, нам треба це дуже добре розуміти.
На цьому у мене все. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей. Ви шукаєте роботу? Ми маємо оголошення про вакансії. Приготуйте ручку та листок паперу. Отже, рубрика «Дошка оголошень. Потрібні на роботу». Магазин європейських меблів «Idea Furniture» запрошує на роботу цілеспрямованих людей з приємним стилем спілкування. Прекрасна кар'єра декоратора та продавця-консультанта. Ця позиція оплачується погодинно, плюс комісійні та бонуси. «Idea Furniture» пропонує чудові умови, медичне та стоматологічне страхування, окуліст, пенсійний план, SEP, IRA, оплачувану відпустку, лікарняні дні та знижки на продукцію для співробітників. Заходьте або телефонуйте 847-758-1122. 847-758-1122. Адреса магазину Idea Furniture. 6545 West Irving Park Road, Чикаго. Увага! Замовляйте оголошення про вакансії на роботу за телефоном 773-697-3923. 773-697-3923. Ми не рекламуємо. Ми рекомендуємо. Дорогі члени кредитівки «Самопоміч», зареєструвавшись на веб-сторінці «Самопомічі» на наш вдосконалений цифровий банкінг, ви зможете керувати власними коштами та користуватися фінансовими послугами «Самопомічі» будь-коли, безпосередньо із вашого персонального комп'ютера чи ноутбука, через онлайн-банкінг або будь-де з будь-якого вашого смарт-пристрою, зі смартфону, смарт-годинника, планшету і навіть за допомогою голосового смарт-асистента Alexa через наш мобільний додаток «Mobile App». Ви зможете переказувати кошти з власного рахунку на рахунок іншого члена, переказувати кошти сім'ї чи друзям, переводити кошти у межі своїх власних рахунків, здійснювати банківські перекази вей-трансфер, оплачувати рахунки, комунальні послуги, фотографувати та ставити на депозит грошовий чек, перевіряти зображення виплачених чеків та баланс свого рахунку у самопомочі, керувати власною віза-кредит-карткою від самопомочі, користуватися голосовим банкінгом, переглядати кредитну історію, замовляти чеки, швидко віднаходити поблизу безкоштовні банкомати ATM, використовувати онлайн Bill Pay та багато інших послуг без очікування у чергах. Щоб зареєструватись на цифровий банкінг самопомочі, вам тільки потрібно зайти з вашого персонального комп'ютера, ноутбука чи смарт-пристрою на веб-сторінку самопомочі selfreliance.com, перейти на Digital Banking і клікнути Get Started. За більш детальною інформацією просимо звертатися до відділу членських послуг самопомочі або телефонувати на безкоштовний номер 888-222-8571. 888-222-8571. Пам'ятайте також, що наші ощадності у самопомочі застраховані агенцією федерального уряду NCUA до суми щонайменше $250,000. Вам потрібно зробити грошовий переказ? У офісі Долинка.UA у вас є вибір. Віга Вестерн Юніон та MoneyGram до ваших послуг. Оплата за пересилку грошей найнижча. Гроші можна буде отримати відразу в будь-якій банківській установі, що працює з Western Union або MoneyGram. Також в офісі Долинка.UA надаються усі види нотаріальних послуг та перекладів. І додатково приймаємо посилки для відправлення в Україну. При необхідності забираємо просто з дому. Працюємо у двох офісах. 5050 North Cumberland, Чикаго, поряд із церквою Святого Йосипа Обручника. У місті Палатайн, 1590 North Rent Road. Телефонуйте 773-600-2727. 773-600-2727. Уже 19 років Z-Fine Jewelry раз в році в осені проводить свій знаменитий Customer Appreciation Sale, або, наприклад, виражає подяку всім своїм клієнтам за ще один рік взаємної любові та співпраці. 19 років і море цікавих акцій і цікавих колекцій в Z-Fine. Зараз на вас очікує величезний розпродаж на діамантові ювелірні прикраси, які зазвичай недоступні у нас в магазині на протязі року. Повернулися в продаж знамениті діамантові сережки Stats з цільним діамантом Evolve 1 карат
Всього за $799. Розкішні блискучі тенісні бруслети в білому золоті – всього $999. Діамантові кільця 1 карат в білому золоті – всього $899. Таке було тільки 3 роки тому в Чорну п'ятницю, і тепер ці ціни діють в Z-Fine, але тільки 2 тижні і в дуже обмеженій кількості. Також цього тижня поступила в продажу нова колекція чоловічих і жіночих ланцюжків різного плетіння в рожевому і жовтому золоті і нові моделі знаменитих сережок «Малинок». І, звичайно ж, Z-Fine ні в якому разі не може відмовитись від нашої улюбленої традиції – дарувати подарунки. Особливо під час Customer Appreciation Sale в цьому році нас надихнула класична колекція Tiffany Diamonds by the Yard. Тому при покупці ювелірних прикрас на суму $400 і більше ви отримаєте в подарунок знаменитий ланцюжок Diamonds by the Yard в білому або жовтому тоні на ваш вибір. А ось, якщо ви потратите $600 і більше, ви отримаєте в подарунок супер стильний, усім відомий кулон з ланцюжком стилю Тіфані з центральним каменем в білому або жовтому кольорі за вашим вибором. А ось, якщо ви потратите $800 і більше, тоді ви отримаєте в подарунок знаменитий тенісний браслет білого, жовтого або рожевого кольору також на ваш вибір. Таких подарунків і такого вибору ювелірних прикрас нема ніде. Поспішайте в Z-Fine і пам'ятайте, що Z-Fine Jewelry – це не просто величезний вибір ювелірних прикрас, а й ювелірні майстерні, чудове обслуговування та безпроцентне фінансування терміном до 3 років. Адреса Z-Fine Jewelry – Hatton Mall, Vernon Hills, на 2-му поверсі, поруч з магазином Macy's. Телефон для довідок 847-680-8570. 847-680-8570. Другий магазин Z-Fine Jewelry знаходиться в Gurney Mills Shopping Mall на 1-му поверсі, також поруч з магазином Macy's. Z-Fine Jewelry – це любов у кожному подарунку. У Genesis Theater, розташованому у місті Вакіган, ви можете насолодитись найпопулярнішим мюзиклом цього сезону – «Legally Blonde» – «Блондинка в законі». Усі пам'ятають популярний фільм, заснований на одноіменному романі про веселу Ель Вудс, розпусну дівчину з південно-каліфорнійської громади, яка вирушає за своїм колишнім хлопцем у Гарвард, щоб повернути його. Але на великий подив і, власне, її вона досягає успіху, виграючи велику судову справу і закінчуючи навчання найкращою у своєму класі. Ця нова постановка улюбленого бродвейського мюзиклу номінована на 7 премій Тоні, настільки ж весела і настільки зворушлива. Отже, «Legally Blonde» – музична комедія із запальними піснями та приголомшливими танцювальними номерами у супроводі живого оркестру. 19 листопада у неділю 2 вистави о 3 годині дня та о 8 годині вечора. Квитки в Genesis Theatre Box Office або онлайн genesistheatre.com або за телефоном 847-263-6300. 847-263-6300. Друзі, є можливість швидко і просто уникнути банкрутства, викупити або перефінансувати траки і при цьому зменшити платіж з кількох тисяч на місяць до кількох сотень доларів. Отримати кошти на перший внесок, навіть на купівлю багатоквартирних будинків. Абсолютно безкоштовно виправити та посилити кредитну історію всього за 2-3 тижні. Всього за 30 днів сформувати базу аварійного фонду. І це все без перевірки вашого доходу. Для безкоштовної консультації телефонуйте Йосипу, клуб здорового глузду, 847-520-7030. 847-520-7030. Бажаєте справді якісне відео з вашого свята? Тоді зверніться до відеографа Віталія Луканюка. Збережіть незабутні спогади разом із професіоналом. Зйомка короткометражних роликів про вашу роботу, весілля, хрестини, свята в дитячих садочках. Віталій Луканюк зафільмує вашу подію сучасно та якісно. Телефонуйте 312-730-6061. 312-730-6061. Мамо, а покажи мені відео, де я в садочку віршик розказую. Я що, Рене вимовляв? Сімейна
унікальна стоматологічна клініка Desplaines Family Dentistry. Це найновітніші технології та послуги, коронки за одне відвідування, вініри, містки, встановлення імплантів за хірургічними шаблонами, нарощування кістки, синус-ліфтинг для імплантів, комп'ютерна томографія, лікування кореневих каналів під мікроскопом, 3D-друк, видалення зубів мудрості, бюгельні протези, повні протези, пломби, дитяча стоматологія, глибока чистка зубів, професійна гігієна, відбілювання та елайнери для вирівнювання зубів. Приймаємо більшість страхівок. Пропонуємо дисконтні плани для пацієнтів без страхівок. Адреса: 1695 Elk Boulevard, Des Plaines, Illinois. Телефон: 773-966-0505. 773-966-0505. Також завітайте до нас на веб-сайт www.dentistdesplaines.com. У нашій клініці якість роботи, якій ви можете довіряти. В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку – ранкове шоу. Та з 5 до 7 вечора – вечірнє шоу. На 12.40 AM – політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика. Тож, дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо нашу рубрику «Поради фахівців». І зараз з нами на прямому зв'язку представник Генерального консульства України у Чикаго Петро Сухомайло. Пане Петре, які новини в консульстві? Доброго дня, пане Ігорю, шановні слухачі радіо Чикаго. Радий бути з вами сьогодні в прямому етері. Всім, як завжди, бажаю гарного настрою, вдалого тижня, здоров'я і нам усім миру. Я в першу чергу сьогодні... Алло? Так-так, вас чути, будь ласка. Я сьогодні в першу чергу хотів би поговорити дійсно про деякі новини, які стосуються безпосередньо паспортної роботи Генерального консульства. Це стосується процедур внесення даних про дітей в паспорти громадян, в паспорти батьків, а також продовження паспортів. Як ви пам'ятаєте, на час воєнного стану Кабінет міністрів України дозволив повернути процедуру, яка, в принципі, вже була у всьому світі. Пішла у минуле років 10-12 тому, але от на час воєнного стану Кабмін повернув цю процедуру. Тобто, про що йдеться? Про продовження. Вноситься безкоштовно в паспорт запис про те, що він продовжений, і вказується термін, до якого року він продовжений. Тобто паспорти, які були видані на 10 років, продовжуються на 5 років, які були видані на 4 роки, на 4 роки. Це була досить популярна послуга, багато громадян до нас звернулись з проханням подовжити паспорт таким чином, але наразі, от станом на сьогодні, Кабінет міністрів прийняв деякі коригування до постанови, якою цю процедуру було введено. Зокрема, була введена норма, що подібна процедура виконується виключно у разі відсутності технічної можливості оформлення нових паспортів. Звичайно, нові паспорти ми оформлюємо, тому фактично Кабмін цю процедуру відмінив. Існує інформація, що Кабінет міністрів вирішує переглядати це питання, скоріш за все був фідбек від громадян з цього приводу, і були прийняті деякі нормативно-правові акти, які ще не вступили в силу. Тому станом на сьогодні процедура продовження паспорту шляхом внесення відповідного напису в Генеральному консульстві не здійснюється. Водночас, у разі, якщо ситуація зміниться, ми зробимо відповідну заяву на нашому офіційному сайті chicago.mfa.gov.ua. Там ви зможете, до речі, знайти дуже багато корисної і цікавої інформації. Також ми сподіваємося, що за деякий час до Нового року ми можемо отримати нову партію паспортів. Тому, громадяни, будь ласка, нагадуємо, що статус паспорта перевіряється шляхом введення третє номеру на сайті перевірки паспортів. Тобто сайт паспорт.com
www.mfa.gov.ua. На цьому сайті є віконце, в яке ви можете ввести номер, який ми кожному видаємо, якщо працює система, за яким людина може відстежувати свій паспорт. Якщо комусь ми не змогли видати з технічних причин цей номер, або хтось його загубив, або не впевнений, як це робиться, ви можете нам написати емейл на адресу gc_usc@mfa.gov.ua. Ви, будь ласка, коротенько вкажіть ваше прізвище, ім'я по батькові, дату народження, скажіть, от я загубив, чи мені надали третій номер, і ми вам надішлемо невеличку письмову інструкцію, як що робити, як перевіряти. Загалом, звичайно, ви пам'ятайте, пам'ятаю багато хто з наших відвідувачів, що паспорт має декілька статусів, тобто відображається все, що відбувається з цим документом, але заявників, звичайно, цікавить статус паспорта доставлений або прибув. Це значить, що з України, відповідно, паспорт довезли в Чикаго, і ви можете його отримати, записавшись в чергу, прийшовши на свій час, принести попередній ваш паспорт і отримати новий. Тому відстежуйте, будь ласка, наш офіційний сайт, всі найважливіші новини ми там зазвичай публікуємо, і ви зможете детально ознайомитись, скажімо, з обставинами, причинами якихось рішень. Також сьогодні я хотів би зробити невеликий підсумок самері роботи з записом в онлайн-чергу. Нам надходить багато питань, які громадяни хотіли би зрозуміти. Тому ми нагадуємо, що прийом в Генеральному консульстві здійснюється за умови попереднього запису в онлайн-черзі. Це здійснено для зручності, для того, щоб уникнути хаосу під час прийому. Людина, відповідно, знає, що якщо записався, чи записалась, то в свій час можна підійти і отримати відповідну консульську послугу. Але для того, щоб уникнути непорозумінь, ми нагадуємо основні принципи. По-перше, на кожну дію необхідно робити один запис. Тобто, якщо у вас є декілька дій, які вас цікавлять, скажімо, декілька доручень, або у вас вся родина хоче поміняти паспорти, то на одну людину один запис на одну дію. Відповідно, якщо три паспорти родина приходить, має бути три записи. Оскільки, звичайно, паспортний процес передбачає низку дій, заповнення деяких паперів, і це не відбувається миттєво. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні. Також просимо звертати увагу на дію, на яку ви записуєтесь. Тобто, якщо ви записались на якусь дію, значить, саме цю дію ви можете отримати. Якщо ви помилились, наприклад, написали, що ви хочете зробити доручення, приходите, а виявляється, що вам потрібен паспорт, тоді, на жаль, ми не зможемо вас прийняти, оскільки різні дії передбачають різних співробітників, різні графіки. Тому, скажімо так, таким вільним чином, на жаль, ми не можемо ці дії заміняти. Також багато надходить нам питань стосовно повідомлення, що вільні слоти наразі відсутні. В цьому зв'язку хотіли би привернути вашу увагу до наступного. В межах нашого консульського округу, тобто 10 штатів, які входять в консульський округ Генерального консульства України в Чикаго, проживає декілька мільйонів українців, громадян України. Тому, на жаль, ми не можемо всіх одночасно прийняти, і можливості у нас обмежені. Тому, якщо ви бачите повідомлення, що вільних слотів наразі немає, це значить, що на наступні 2,5 тижні кожна хвилина кимось зайнята. Тобто хтось зробив запис, і хтось буде в цей час отримувати свою послугу. Ми зараз нагадуємо, що черга відкривається наперед тільки на 25 днів. Вона таким чином налаштована. І фактично кожного дня відкриваються нові слоти. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете, добре, у вас є час, і ви вирішили, наприклад, от зараз, у листопад, ви вирішили, я в лютому
зроблю собі appointment, щоб уже точно 100% його зробити. На жаль, так не вийде, оскільки так далеко у нас черга не відкривається. Тому така порада. Відстежуйте кожного дня ці слоти. Ось, в принципі, десь опівночі за українським часом. Тут у нас це біля 4-ї, 5-ї. Дивіться, вони оновлюються кожен день. Нові слоти виникають. Пане Петре, дуже дякую. Був з нами пан Петро Сухомило, представник Генерального консульства України у Чикаго. А ми йдемо далі за програмою, а вам бажаємо гарного робочого дня і відпускаємо вас до людей. Дякуємо вам. Людей. Мирного неба і дуже-дуже гарного дня. На все вам добре. До побачення. Ви слухаєте радіо UA Chicago. Для замовлення реклами на радіо UA Chicago телефонуйте за номером 773-697-3923. 773-697-3923. Позика на комерційні вантажівки. До уваги транспортних компаній, бажаючих профінансувати або рефінансувати свій автопарк та водіїв, готових розпочати власний траковий бізнес. Відповідаючи на багаточисленні прохання нашої бізнес-спільноти, тепер ми пропонуємо кредити на комерційні вантажівки. Кредитова спілка «Самопоміч» надає позики з низькою від 6,25% річною відсотковою ставкою на нові комерційні вантажівки, а також від 7% річною відсоткової ставкою на уживані комерційні вантажівки до суми $150,000 на одну вантажівку за умови вашої кредитної кваліфікації і схвалення. Відвідайте нашу веб-сторінку selfreliance.com, щоб порівняти наші низькі відсоткові ставки та подати заявку онлайн на позику або телефон. Телефонуйте за номером 888-222-8571, 888-222-8571 для отримання додаткової інформації. Пам'ятайте, що ви можете перефінансувати вашу позику на вантажівку, яку ви тепер сплачуєте в іншій фінансовій установі, на нижчу ставку в кредитівці «Самопоміч». Просто зайдіть на нашу веб-сторінку selfreliance.com і виповніть за кілька хвилин аплікацію на позику. Річна процентна ставка APR може бути змінена будь-коли, без попереднього повідомлення, тож поспішайте, щоб скористатися з цієї низької процентної ставки. «Самопоміч» є Equal Credit Opportunity Lender. Уже 19 років Z-Fine Jewelry раз в році в осени проводить свій знаменитий Customer Appreciation Sale, або, наприклад, виражає подяку всім своїм клієнтам за ще один рік взаємної любові та співпраці. 19 років і море цікавих акцій і цікавих колекцій в Z-Fine. Зараз на вас очікує величезний розпродаж на діамантові ювелірні прикраси, які зазвичай недоступні у нас в магазині на протязі року. Повернулися в продаж знамениті діамантові сережки Stats з цільним діамантом Evolve 1 карат всього за $799. Розкішні блискучі тенісні бруслети в білому золоті всього $999. Діамантові кільця 1 карат в білому золоті всього $899. Таке було тільки 3 роки тому в Чорну п'ятницю, і тепер ці ціни діють в Z-Fine, але тільки 2 тижні і в дуже обмеженій кількості. Також цього тижня поступила в продажу нова колекція чоловічих і жіночих ланцюжків різного плетіння в рожевому і жовтому золоті і нові моделі знаменитих сережок «Малинок». І, звичайно ж, Z-Fine ні в якому разі не може відмовитись від нашої улюбленої традиції – дарувати подарунки. Особливо під час Customer Appreciation Sale в цьому році нас надихнула класична колекція Tiffany Diamonds by the Yard. Тому при покупці ювелірних прикрас на суму $400 і більше ви отримаєте в подарунок знаменитий ланцюжок Diamonds by the Yard в білому або жовтому тоні на ваш вибір. А ось, якщо ви потратите $600 і більше, ви отримаєте в подарунок супер стильний, усім відомий кулон з ланцюжком стилю Тіфані з центральним каменем в білому або жовтому кольорі за вашим вибором. А ось, якщо ви потратите $800 і більше, тоді ви отримаєте в подарунок знаменитий тенісний браслет білого, жовтого або рожевого кольору також на ваш вибір. Таких подарунків і такого вибору ювелірних прикрас нема ніде. Поспішайте в Z-Fine і пам'ятайте, що Z-Fine Jewelry – це не просто величезний вибір ювелірних прикрас, а й ювелірні майстерні, чудове обслуговування та безпроцентне фінансування терміном до 3 років.
Адреса Z-Fine Jewelry – Hatton Mall, Vernon Hills, на другому поверсі, поруч з магазином Macy's. Телефон для довідок 847-680-8570. 847-680-8570. Другий магазин Z-Fine Jewelry знаходиться в Гюрні Міллс Шопінг Молл на першому поверсі, також поруч з магазином Macy's. Z-Fine Jewelry – це любов у кожному подарунку. Унікальна можливість оформлення медичного страхування Obamacare на 2023 рік. Чим унікальна? Величезними дотаціями від держави. Щоб отримати медичну страховку безпосередньо з 1 січня 2023 року, треба її оформити до 15 грудня. Enrollment period. Не чекайте, телефонуйте просто зараз у страхову агенцію Леся Дрейпер Insurance Solution до Лесі Дрейпер, сертифікованого консультанта з медичного страхування. Практично всі можуть зараз переоформити свої страхові полюси з найменшим місячним внеском та найменшим копеймент та дедактиблс, або взагалі без них. І увага! Для тих, хто кваліфікується, можливе безкоштовне медичне страхування для тих, що приїхали з України за програмою U4U. Також страхування індивідуальні та для компанії, незалежно від вашого статусу перебування в США. На здоров'я – стоматологічні, на випадок втрати працездатності, страхування життя на випадок смерті, з накопиченням грошей та без. Телефонуйте до Лесі Дрейпер. Вона працює з десятками страхових компаній та брокерів, що дозволяє легко порівняти декілька варіантів страхування та знайти найкращу для вас ситуацію. 847-970-2254. 847-970-2254. На жаль, неприємності на дорозі трапляються часто. Якщо ваше авто зазнало пошкодження, швидко і якісно його відремонтують в Автопарк. Після ремонту тут ваша машина виглядатиме як нова. Автопарк Сервіс. 1824 Норс 32 Евеню в Мелроуз Парк. Тут виконають усі види кузовних робіт, в тому числі ремонт деформованих кузовів. Роботи з механікою будь-якої складності. Двигун, трансмісію, підвіску професійно та якісно відремонтують в Автопарк. Автопарк є авторизованим сервісом компанії Bosch. Працюємо з усіма страховими компаніями. Телефонуйте 847-301-1700. Деталі на сайті autoparkservice.com. Я прийшов у Global Clinic з жахливим болем у спині. Я був спортсменом в Україні, а в США, як багато моїх друзів, став трак-драйвером. Години за кермом серйозно дали про себе знати. Мене прихопило, почався жахливий біль у спині з пострілами в ногу. В руках часто виникало оніміння. Дякую Богові, що хлопці порадили мені Global Clinic. Хтось уже в них лікувався. Після кількох сеансів терапії мені полегшило і біль повністю пішов. Не чекайте, доки ви не зможете рухатися, не запускайте хворобу. В Global Clinic працюють професіонали та оплата посильна будь-якому з нас. Global Pain and Spine Clinic. Життя без болю. Адреса 8565 West Dempster Street, Niles, Illinois. Ми приймаємо всі основні страхівки. Якісне лікування за доступними цінами. Працюємо з 9 ранку до 8 вечора. Телефонуйте нам сьогодні, щоб почуватися краще уже завтра. Global Pain and Spine Clinic. 847-299-7000. 847-299-7000. Продаю нерухомість, квартири, будинки та земельні ділянки. Продаю швидко та за гарною ціною. Продаю за будь-якого стану маркету і в будь-який сезон. Продаю за невеликі комісійні. Продаю нерухомість успішно, тому що завжди працюю на майбутнє і вже маю велику базу потенційних покупців. Олег Комарницький. Будь ласка, дзвоніть. 847-235-0305. 847-235-0305. Наразі все. Телефон для замовлення 773-697-39-23. Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла, наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав,
яка насправді була українська людька, ті прокляти безжально мочим, ти що на нашу землю пруть, катів прокляти безжально мочим, ти що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джевеліни, і байрактари за Україну б'ють у сну, і джевеліни, і байрактари за Україну б'ють у сну. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. The preceding program, Radio UA Chicago, was paid for by Dolinka Ukrainian American Consulting and Guests. This is Access Radio Chicago, AM 1240, WSBC Chicago.